За зрив голосування Міністерства внутрішніх справ порушили дві кримінальні справи – Красноармійську та Сватове. Так повідомив начальник департаменту громадської безпеки відомства Володимир Гриняк. Нагадаю, Красноармійську на Донеччині 30 виборчих дільниць не запрацювало, оскільки не отримали бюлетенів. Сватівська міська виборча комісія в Луганській області допустила помилку під час затвердження тексту бюлетенів, тож там вибори визнали недійсними. Рішення про кримінальне провадження щодо скасування виборів в Маріуполі поки що не остаточне. По Маріуполю є кримінальне провадження, але тут ЦВК направив листа на МВС. Ми цього листа переадресували в головне управління Донецької області. Значить, вивчивши це, зареєструвавши в ЄРДР, і Донецька міліція звернулася в ЦВК з проханням дати роз'яснення щодо можливого порушення виборчого законодавства. Після повного роз'яснення буде прийнято законне рішення.